Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ мовознавства – синтаксис. Синтаксис – це розділ мовознавства, який вивчає будову і значення словосполучень і речень. Тема заняття – словосполучення. Будова і види словосполучення за способом вираження головного слова. Словосполучення – це синтаксична одиниця, що утворюється поєднанням двох і більше повнозначних слів – головного і залежного – на основі підрядного зв'язку. Словосполучення ділиться на головне і залежне слово. Наприклад, «вчитися старанно». Від головного до залежного слова можна поставити запитання «вчитися як старанно». Головне і залежне слово як компоненти словосполучення. Наприклад, зустріч яка радісна, читати як вголос, здобутки які перші, швидко у якій мірі, дуже, прибуття чого поїзда, засмаглий від чого від сонця, одержувати що приз, працюючий коли вночі. Синтаксичний зв'язок у словосполученні – це підрядність, що означає залежність одного компонента від іншого. А тепер розглянемо випадки, коли два слова не є словосполученнями. Не є словосполученнями – підмет з присудком, наприклад, прийшла осінь. Складені форми майбутнього часу, наприклад, буду мріяти. Складені форми ступенів порівняння прикметників – більш теплий. Слова, що мають між собою сурядний зв'язок – день і ніч. Поєднання службового слова з повнозначним – для тебе. Словосполучення діляться на такі види. Розглянемо конкретніше. За способом вираження головного слова – словосполучення діляться на іменні, дієслівні, прислівникові. За видом підрядного зв'язку діляться на узгодження, керування та прилягання. За будовою бувають прості та складні словосполучення. За відношеннями між головним і залежними словами бувають означальні, по-іншому атрибутивні, додаткові, по-іншому об'єктні, обставинні, тобто релятивні. Конкретніше розглянемо дані синтаксичні категорії словосполучень. За будовою словосполучення поділяються на прості та складні. Прості – слово плюс слово, повнозначні слова. Наприклад, орати землю. Слово плюс складена форма – більш густий ліс. Слово плюс лексичне словосполучення – великий білий гриб. Слово плюс фразеологічний зворот – зовсім втратити голову. Складні словосполучення утворюються з простих і якогось одного загального значення не мають. Наприклад, здійснити прогулянку до лісу. За способом вираження головного слова словосполучення поділяються на іменні, дієслівні, прислівникові. Іменні – бувають іменникові, прикметникові, займенникові, числівникові. Наприклад, відомий усім, відомий кому усім. Головне слово відомий – прикметник. Дієслівні, наприклад, спати сидячи. Спати – дієслово. Спати як сидячи. Бажаючий грати. Бажаючий що робити? Грати. Дієприкметник. Співаючи пісню, співаючи що пісню, виражений дієприслівник. Прислівникові, наприклад, праворуч від нас, праворуч, звідки від нас. Головне слово – прислівник. А тепер розглянемо види зв'язку у словосполученні – керування, узгодження та прилягання. Розглянемо конкретніше. Узгодження.
Залежне слово вживається у тому ж роді, числі і відмінку, що й головне. Наприклад, невеликий твір. Керування. Головне слово керує залежним, яке приєднується до головного за допомогою прийменника або без нього. Наприклад, підійшов до берези. Свято осені. Прилягання. Залежне слово зв'язане з головним лише за змістом. Наприклад, приплив швидко. Конкретніше розглянемо узгодження і його різновиди. Узгодження буває повне та неповне. Повне узгодження. Головне і залежне слово узгоджується у роді, числі і відмінку. Наприклад, вечірня година, широким полем, в затихаючих звуках третього поверху. Неповне узгодження узгоджується лише в числі. На озері Селігер, з міста Улан-Удэ. У відмінку – п'яти книжок десятьма вікнами. У відмінку та числі – місто Київ, інженер Іванова. Далі розглянемо керування та його різновиди. Керування буває безпосереднє та опосередковане. Безпосереднє керування, наприклад, сіяти пшеницю, читання доповіді, 7 днів, повний води, чекаючи автобус, подарований нам. Опосередковане керування, мріяти про майбутнє, старший за сестру, знемагаючи від спеки, готуючись до екзамену. Конкретніше розглянемо вид зв'язку у словосполученні «прилягання». Прилягання, наприклад, говорити посміхаючись, бажати щиро, зроблений на швидку, надолужити поспіхом, починаю знайомитись. Хочу звернути вашу увагу, що під час зв'язку прилягання, якщо ми окремо скажемо ці слова, змістовно вони не будуть пов'язані. Розглянемо алгоритм визначення підрядного зв'язку у словосполученні. Перше. Виділити словосполучення. Головне і залежне слова узгоджуються в роді, числі і відмінку. При зміні головного слова змінюється і залежне. Якщо так, то це узгодження. Наприклад, долина яка широка, долиною якою широкою. Якщо ж ні, залежне слово є незмінним. Це прислівник, дієприслівник, незмінний іменник, інфінітив. Якщо так, то це прилягання. Наприклад, ідучи куди додому, раджу що подумати. Якщо ж ні, тоді це керування. Наприклад, мріяти про що – про щастя. Розглянемо види словосполучень за відношеннями між головним і залежним словом. За відношенням між головним і залежним словами, словосполучення поділяються на такі види – означальні, додаткові та обставини. Означальні, наприклад, небо яке зоряне, година котра п'ята, країна чия наша. Додаткові, наприклад, добре кому, хлопцеві, вміє що грати, налити чого води. Обставинні, наприклад, вчитися як – сумлінно, вищий наскільки – вдвоє, прийшов з якою метою – допомогти. Давайте розглянемо з вами алгоритм синтаксичного аналізу словосполучення. Перше – виділити словосполучення з речення. Друге – назвати головне і залежне слова, поставити запитання. Третє. Визначити, якими частинами мови виражені головне і залежне слово. Четверте. Указати вид словосполучення забудовою – просте чи складне. П'яте. Визначити вид словосполучення за способом вираження головного слова. Іменникове, прикметникове, займенникове, числівникове, дієслівне, прислівникове. Шосте.
З'ясувати вид зв'язку слів у словосполученні. Узгодження, керування чи прилягання. Давайте розглянемо з вами стійкі словосполучення, які просто потрібно запам'ятати для того, щоб уникнути далі лексичних помилок у своєму повсякденному мовленні. Запам'ятай. Пробачте мені, а не мене. Мені болить, а не мене болить. Дотримати слова, а не слово. Оволодіти знаннями, а не знання. Опанувати науку, а не наукою. Учитися ремесла, а не учитися ремеслу. Зазнати невдачі, а не невдачу. Назвати на ім'я, а не по імені. Сміятися з себе, а не над собою. На цьому наше заняття закінчено. Бажаю вам успіхів і до побачення!